хотів би, Таню, ще запитати трішечки про те, як ти бачиш майбутнє, що би ти могла порадити тим художникам в церквах, як вони можуть себе реалізувати в церкві? Дуже цікаво, що десь, мабуть, роки 3 тому Бог знову почав турбувати моє серце про якийсь новий проект. І я одного разу не могла навіть спати, я взяла листок, і я почала писати про те, що це досі моє бачення, я вже так ділюся. Я дуже би хотіла створити якусь таку конференцію, можливо, якесь навчання, де би можна було би об'єднати творчих людей різних напрямків. Художники, фотографи, аніматори, так, ну ці, що анімацією займаються, так, різні творчі особистості, і зробити таке надихаюче навчання, мотиваційне, де буде якраз, де можна буде поділитися своїм досвідом, історіями, практичними ідеями. Навіть була така ідея зміксувати цих людей, щоб за столиками якраз сиділи різні люди, щоб зробити такий мозговий штурм і подумати про те, як ми сьогодні можемо своєю творчістю впливати на суспільство, як ми можемо доносити Євангелію дуже нестандартно, креативно, і щоб це заходило, щоб це подобалося, щоб це було модно, щоб це подобалось молоді. Це зараз сфера, в яку дуже важливо і потрібно вкладати, щоб це було цікаво іноземцям. А творчість, вона якраз і має таку можливість без слів, можливо, тільки якоїсь інсталяції чи витвору мистецтва говорити до серця. І я подумала, якби об'єднати і музикантів, і хореографів, і фотографів, я думаю, це можна було б зробити дуже щось таке цікаве. І я так назвала навіть цей проект, який буде складатися з 2 таких частин. Перший «Зарядись», а далі «Світи». І знаєте, в цей час, коли в нас в цьому році в Україні була така велика проблема зі світлом, я дуже згадувала про це моє бажання, і я подумала, ми повинні зараз світити як ніколи. Час таких бурь, таких штормів, ми повинні не сидіти і жаліти себе, та що ж я там тихенько, там щось там на листочку собі малюю, про мене ніхто не знає, мене ніхто не бачить, я там невідомий, не продаю там роботи і так далі. Але насправді я вірю в те, що кожний може бути корисним в Божому царстві, і кожний може бути ефективним, особливо якщо ми почнемо ділитися цими ідеями, почати говорити про них. Спочатку ми говоримо про них. Ти не знаєш, як твоя ідея може запалити другу людину, і це може народити ще якусь нову ідею. А коли ці ідеї об'єднуються, ну, то це просто, це максимально може бути щось дуже творче, креативне. Побажання того, щоб люди прокинулися, включилися, і почали просто аналізувати, що ви можете робити найкраще. Якщо ви робите мультики, чи ви малюєте одяг, а може ви вишиваєте, а може ви співаєте, створюєте пісні, а якщо це об'єднати, якщо це буде чудовий текст пісні, який можна написати на своїй модній футболці, і там буде гарне посилання для світу. Чому б цього не зробити? Чому не робити цікаві творчі колекції одягу? Зараз так модно робити різні принти, різні творчі подарунки, постери. Не всі люблять класичний живопис, гаразд, але ми можемо мислити набагато ширше. Ми можемо робити бікборди в місті, які будуть заохочувати зберегти життя, які будуть пропагувати сімейні цінності. Я думаю, що побажання того, щоб люди не боялися говорити про свої ідеї, не думати, що це щось таке примітивне, смішне, нікому не потрібно. Почати розуміти, як Бог тебе бачить. Це дуже важливо. Не дивитися з позиції «я піщинка, нікому нічого не можу зробити, я якась така бідна, нещасна», а дивитися з позиції того, як Бог тебе бачить, що він тобі дав. І ці таланти він дав не для того, щоб ти там сховав і тихенько собі тішився, ой, як в мене гарно виходить, а ці таланти для того, щоб ти міг
реалізовуватися, так, ти можеш заробляти, звісно, ти можеш забезпечувати сім'ю цим даром, але ти можеш і служити, ти можеш бути світлом, ти можеш розповідати іншим про те, що є надія, є Бог живий, який готовий спілкуватися. І це можна робити настільки різноманітно, що це просто потрібно вже відкинути всякі страхи і просто починати діяти. Тож ми, християни Європи в ділі, і ми долучаємося до цього проєкту. Друзі, пишіть нам, і ми разом з Тетяною ми цей проєкт розпочнемо. Ми хотіли би перейти трішечки до твоєї творчості і хотіли би більше знати про твою творчість. Які картини тобою написані, як вони з'явилися, і щоб ти трошечки розказала взагалі, як ти зараз функціонуєш як художник, які ідеї в тебе є? Так, з радістю поділюсь. Такий в мене був перший дебютний проект, який я назвала «Сезони». Ідея виникла якраз початок цієї ідеї, виставки сезонів, з'явилася в 2014 році, коли я якраз, власне, я вже розповідала, що я почала свій творчий шлях як художник, і це такі були власні творчі роботи. Ми поїхали в Карпати, я надихнулася такою золотою осінню, і якраз, власне, перші картини – це була осіння тематика. І я зробила серію картин осінніх, і вони в мене довгий час стояли, чекали чогось. І я зрозуміла, що якщо вони будуть стояти в мене на балконі, їх ніхто не бачить, і вони просто собі стоять, ну, це не їхнє призначення. Треба рухатися далі. І в якийсь момент в мене просто прийшла така чітка картина з цього проекту, що це має бути серйозний проект, такий творчий, креативний. Назва його «Сезони», і я домалюю ще 3 сезони: зима, весна, літо. Осінь в мене вже була, я це все об'єдную. Це буде такий творчий проект, де будуть виставлені роботи, але крім того, до кожного сезону ще будуть такі свої міні-інсталяції. І настільки я почала жити цією ідеєю, почала про це думати, і це було не в самий, я би сказала, такий ідеальний час в житті, коли ми жили в однокімнатній квартирі, і моя майстерня – це був мій балкон метр на метр. Це якраз гарна ілюстрація для тих, хто говорить, що в мене ще немає всіх умов, щоб творити. То, надіюсь, моя історія надихне не ставити собі такі обмеження. І місця було мало, і картин, що так багато цих полотен всі разом, це все було потрішки, поступово, крок за кроком. І коли я почала думати про кожний сезон, Бог мені почав просто вкладати конкретні місця писання, почав давати мені цікаві аналогії. А якщо я в сезони природи поміщу також сезони в житті людини: зародження, народження, юність і зрілий вік. А якщо я через цю виставку зможу донести дуже якесь важливе послання. І я вирішила, що сезони – це буде якраз така можливість розказати про те, що Ісус Христос, Він є пастир, який якраз і допомагає кожному з нас пройти через кожний сезон. А Він зовсім відрізняється один від одного. І я почала про це думати, і я так сезон за сезоном. І насправді в мене так і співпало. Зиму я малювала взимку, це вже було на своїй теплій кухні, вже на балконі було холодно. І насправді я люблю такі великі масштаби, в мене метрові роботи, великі, метр на 80. І ось я в тій своїй малесенькій кухні, коли всі лягають спати, діти, коли вкладаються спадки, я йду творити. І це така подорож з Богом, де я аналізую, щось проходжу. І так співпало, що якраз кожний сезон він був справді дуже особливим. І коли він завершувався, Бог показував мені: я був в цьому сезоні з тобою. І ти була тут не одна. І згадую, що справді створення цієї виставки – це був зовсім такий непростий також період в нашій сім'ї.
було багато викликів. І я задавалася питанням, чи зможу я досягти цієї цілі, ну, зробити це все до кінця, як я це побачила масштабно. Я людина бачення. Я не люблю дрібних деталей, які відволікають. Я зразу бачу глобальними такими ідеями. Я бачу це вже як завершений варіант. А всіх цих деталей я і не бачу, і не дуже їх люблю. Але коли я проходила через всі ці деталі, я потім так аналізувала і думала, я назвала цю колекцію сезони, не знаючи, наскільки мені прийдеться особисто пережити кожний сезон. І тому, коли це була зимова серія, коли це була весняна, потім літня, я справді, це вже була створена поступово ціла колекція. І я просто до кожного сезону почала розуміти, що я хочу додати це за допомогу смаку, за допомогу нюху, зору, тобто всі відчуття об'єднати, щоб максимально передати атмосферу того послання, яке я хотіла передати. Ось, наприклад, зимовий сезон – це час, коли все затихає, коли це затишення, тишина, все спить. Це відпочиває, це така ніби пауза, це не зупинка, це тимчасова пауза. І що Бог говорить на цей сезон? Там були інсталяції різного етапу зерна, там було зерно в контейнері прозорому, яке, тобто покрите снігом. Це Слово Боже, яке сіється в серце, його поки що не видно, воно заховане під шаром снігу, під шаром ґрунту, але прийде час, і це слово проросте, і все відродиться, і дасть свій плід. І так на кожному такому пункті, на кожній локації були ці різні інсталяції. Взимку можна було м'ятний льодяник відчути зиму на смак, так? Прочитати про те, що Бог змученому дає силу, а безсилому міць. Ось в мене в студії так і досі стоїть це місце писання. І далі в кожній локації були свої такі цікавинки. У весняному сезоні можна було цю вже пророщену пшеничку потрогати рукою, відчути, як вона росте, бачити ці ростки прямо через прозорий контейнер. І в цей же час через навушники слухати спів птахів. І також моя така любима була локація, це була 2 картини, одна хвиля і дощ. І посередині була картина на основі 139-го псалма, дуже така улюблене моє місце, про те, що Бог виткав тебе в утробі твоєї матері. І там така дитинка, така колоритна картина, і там стояла скринька, на дні якої стояло дзеркало. І коли кожна людина, яка приходила, відкривала цю скриньку, вона читала таке персональне послання: ти витканий Богом. І багато цікавих таких моментів було, де люди, коли приходили, вони бачили ці образи поєднання з людськими періодами. І був також такий спеціальний блокнот. Це вже в нас сама остання локація була. Там була картина «Ісус Пастир». Це вже була копія відомого художника, просто нам ця картина дуже підійшла до такої завершальної атмосфери, також створена мною, але це не моя авторська ідея, маю на увазі. І там був написаний цей Псалом 22-й вручну, на такому звитку, дуже гарному. І це було місце, де люди після всього побаченого могли сісти за столик, під тихеньку музику, бачивши цю картину, проаналізували, в якому сезоні знаходяться вони, що вони отримали. І був такий блокнот відгуків, де кожна людина, бажаюча, могла написати відгук, де вона знаходиться, як вона думає, в якому сезоні вона знаходиться. І також там була така кулька скляна, де можна було витягнути собі місце писання, підбадьорюючи, що Бог хоче тобі сьогодні подарувати. Багато людей приходило з вулиці, просто бачивши рекламку, і відгуки були настільки такі живі, про те, що атмосфера, дуже люди ділилися, що це щось неповторне по самій атмосфері. Я відчувала, що це справді те, що Бог вклав
воно реалізоване. І до багатьох сердець там просто чудесні відгуки, такі, де Бог так цікаво просто людям щось нагадував, обіцяв, підбадьорював. Хтось прийшов в моменті втрати, каже, я очікую сезону весни, відновлення. Хтось в моменті якогось очікування. І люди це записували. Ось пройшли роки, і я час від часу перечитую, і я знаю, що в той людини вже наступив сезон весни. А та людина вже дочекалася своїх подів, своїх молитов. І це настільки надихає, і ти розумієш, що справді дуже важливо не зупинятися, проходити ці труднощі. Звісно, це все не так легко дається, коли вже бачиш готові результати, не знаєш, що людина проходила за ширмою процес створення. Але якщо ти це робиш в партнерстві з Богом, коли ти робиш це разом з ним, це дуже потужно. І я вдячна Богу за такий досвід. І ще коротенько розкажу, що ціль нашої виставки в кінці ще була зробити благодійний аукціон. Я також задіяла ще інших художників, ми разом виставлялися. І ми, кожен з нас, з художників, подарував свою картину для цього аукціону. Ми її там розігрували. І на виручені кошти в нас був проект такий, ми на той час відвідували діток в дитячій онкології. І я, коли прийшла вперше туди, в цю палату, я плакала, я не знаю скільки днів. Крім того, що атмосфера важка, бо люди проходять боротьбу. Але те, що я побачила своїми очима, ці депресивні кольори, облуплені стіни, в мене просто така раз ідея. Я хочу тут щось змінити. Це ще було задалеко до того, коли вже ми реалізовували. І коли вже була виставка, ми говорили, нам треба якусь ціль, нам треба кудись ці кошти направити, щоб щось кудись. І коли був такий вже запрос, куди ми ці кошти, я кажу, я знаю куди. Туди, де моє серце горить, де я бачила цю потребу. І склалося так, що також це була команда, я не робила це самостійно. Моя колега, одногрупниця з іншого міста приїжджала для того, щоб помалювати день в цій палаті, і потім сідала на автобус, поверталася в своє місто. І ми зробили спільними зусиллями 2 палати, ми зробили там повністю ремонт, розписані стіни, де можна сидіти, придумати історію, розглядати дрібненькі деталі. Атмосфера депресії просто і розрухи, вона була повністю радикально змінена на атмосферу радості. І я вірю, що це те, до чого Бог покликав. Брати щось таке негарне, потворне, і брати його в свої руки, і з Божою допомогою, з Божими ідеями робити з цього якийсь витвір мистецтва, давати йому нове життя, і цим також давати радість іншим. Таню, дякуємо. Супер історії, супер ідеї. Тож ми теж хочемо долучитися до твоїх думок. І так як в нас вже є Артель ТВ, це збір різних журналістів з різних країн, які надають нам інформацію. Ми теж розповсюджуємо інформацію про церкви. Артель IT, ми формуємо команду з IT-спеціалістів. Також пропонуємо тобі і також всім долучатися. Я так вважаю, що до нового руху Артель Арт. Можливо, якось інакше ми це назвемо. Але, друзі, ви сьогодні познайомилися з чудовою художницею і лідером таких рухів. Тож, як ти на цю ідею, Таня? Я тільки за. Я думаю, Слідкуйте. що це дуже гарно. Слідкуйте за нашими відео. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайки. Ми чекаємо нових підписників, тому що наше відео бачать тільки ті обновлення, хто до нас підписався. Також ми просимо вас допомогти з розповсюдженням цього відео, тому що творча ідея має розвиватися, і більше, ніж ваша підтримка, ніхто цю ідею не підтримує. Я хотів би тебе запитати, Станю, чи ці твори продаються? Так, я також дивуюся тому, як Бог дивно все влаштовує в нашому житті. І друзі мені також говорять, Таню, бачиш, коли ти говориш про свої мрії,
Вони здійсняються, Бог їх чує, і якщо це справді те, що він бачив в твоєму житті, то він і дає реалізацію. До чого я веду? Ця колекція картин, сезони, я її продавала, будучи ще тут в Тернополі, коли вона була тут на місці. Якраз в цій студії, в якій я знаходжуся, я вже не малюю на балконі. Велике свідоцтво – це те, що я вже маю своє місце, де я можу творчо працювати, навчати. Тут якраз на цих стінах студія Артхаус в місті Тернопіль. Так, місто Тернопіль, Україна, студія Артхаус. І тут якраз була ця вся колекція картин. І коли почалася війна, я думала про те, що я з дітьми виїхала до Польщі на певний час до свого брата, щоб перечекати той такий момент незрозумілий. І я думала про свої картини, і якось так склалося, що була така можливість їх привезти повністю всіх в рамках оформлені, задокументовано, привезти їх до Польщі. А я згадую, що я дуже часто писала в своїх планах, де я би хотіла провести виставку з суто сезонів. І я недавно знайшла цей список, і там було написано Польща, а далі міста Київ, Умань, Одеса, Миколаїв. Тобто в Польщі вони вже знаходяться зараз. Під час війни вони були перевезені туди. Так як я там в Польщі також не сиділа, я проводила різні творчі гуртки для українців, для поляків, робила все можливе для того, щоб об'єднати в такий складний час. І була перша виставка картин, це в шкільному подвір'ї. Я думала про те, що треба зробити якесь свято для поляків, подякувати за такий теплий прийом. На той час я працювала в школі, в групі українських дітей. Я була помічником польського вчителя. Це теж таке просто величезне свідоцтво. І коли я була там, я поділилася з директором із ідеєю того, щоб ми спільно з дітьми зробили таке свято подяки. І якраз на той час приїхала виставка з України. Всі, звісно, підтримали цю ідею. Це було надзвичайне свято, де були і вареники, і український борщ, і танці, і пісні, і картини. Це все просто настільки було зворушливо. Насправді, поляки як нація мене дуже так щиро вразили до глибини душі, їхній прийом, віддача. Я це оцінила. Я це оцінила. Я ніколи не була в статусі біженця через те, що всі ці роки в нас в церкві з 14-го року я займалася служінням. Ми приймали біженців, ми допомагали, складали одяг, сортували. Але коли я опинилася в такій ситуації, я відчула цю руку допомоги, і це просто було надзвичайно. Далі виставку запросили в місцевий, біля Варшави, є таке маленьке містечко Міхаловіце, 8 кілометрів від Варшави, в їхній місцевий ужент, будинок уряду. Запросили на День матері вивішати в їхньому центральному залі картини. І більше півроку картини висіли там. Коли я ще була в Польщі, я продала 2 свої роботи там. Скажу про одну свою саму улюблену, це картина «Поле золоте», де колося таке на фоні сонця пробивається, 3D-робота, там кожний колосок виліплений вручну, він просто такий дуже об'ємний. І коли прийшла сім'я купувати картини, вони сказали, що їм 3 подобаються: маки, такі жовтенькі квіти і колоски. І мене запитали, яка тобі, Таню, робота, як автору найближча. А в той момент, коли в Україні палали поля, це був серпень, це був липень місяць якраз, червень-липень, коли горіли поля з пшеницею, і я дивилась на це все, я зрозуміла, що моя картина саме зараз для мене набула ще більшого змісту, ціни. І я навіть думала, що, можливо, я її навіть не продам. Але розуміючи про те, що картина створюється для того, щоб її люди купували, я, звісно, з радістю передала її в дуже чудові руки, в хорошу сім'ю. Тому надалі
Ця виставка знаходиться в Польщі. Думаю, що якщо буде така можливість організувати якийсь проект, я думаю, що це все можливо. Роботи, звісно, всі продаються, я їх відправляю за кордон. Одна робота відправлена в Велику Британію, скручена в рулон, гарно доїхала. Роботи об'ємні, там масло, текстурні пасти, дуже такі мануфактурні роботи, але вони гарно доїжджають. Так що можу відправляти в будь-яку точку світу. Також хотіла сказати про те, що творчість в кожний період вона своя, особливо, і так як зараз в Україні триває війна, і ми, як художники, не можемо стояти осторонь, ми просто беремо ось ці речі, які несли розруху, частини, елементи зброї, яка залишилася. Ми їх розмальовуємо, збираємо цілу команду і робимо благодійні аукціони для того, щоб підтримати наших потужних хлопців, воїнів. Збираємо на турнікети, збираємо на різні авто. І ми хочемо показати, що творчий фронт на сьогодні він також важливий. Творчість також може допомагати і служити. Таню, ми дуже вдячні тобі за сьогоднішнє інтерв'ю. Друзі, очевидно, пишіть, підписуйте, коментуйте це відео, розповсюджуйте, тому що наші творчі люди потребують підтримки. А теж бажаємо тобі і всій Україні мирного неба. Ми надіємося, що ця війна закінчиться і церкви, і прості українці будуть мати змогу більше спілкуватися з європейськими людьми, пересікати кордон не з приводу біженства, а з приводу реалізації своїх можливостей. Дякуємо тобі і запрошуємо знову. Дякую. До нових зустрічей.